Знов затопило. Кілька разів на рік трубу водоводу на провулку Короченка, що в мікрорайоні Цілінна, прориває. Сліди водоканальських ремонтів можна побачити по всій довжині провулку. Мешканці скаржаться. Постоянно, в год десь 3-4 рази виходить пориви. От перед воротами, перед цими воротами, і от зараз факт, іменно, ви ж самі бачите. Роботи ніякої немає. Зі своєю бідою мешканці неодноразово зверталися до керівництва Сломіського водоканалу. Від них не відвертаються та кажуть, що поки не мають можливості відремонтувати водовід капітально і замінити стару трубу на нову. Водопровод знаходиться в ужасному стані, постійні пориви, постійно тече через двори. В 15-му номері там живе одинока жінка, її дім змиває. І коли прориває там вода, навіть в підвалах по Ізюмському переулку виступає вода. Коли у нас завжди сухо було, ніколи в підвалах не було води. На аварійні виклики водоканал висилає бригади, які знаходять прорив та забивають черговий чопик. Мешканці провулку вдячні за це, але такий стан справ їх вже не влаштовує. Олександр Карпаєв живе тут з 50-го року. Каже, раніше проблем не було. А зараз, дивіться, одні пориви. У нас не знаю, що. Ну ми там аж з водою, а Артема-то без води. Надо что-то делать, товарищи. Обращаюсь к властям, помогите, обратите на это внимание. На наше запитання щодо ремонту труби по провулку Коротченка Олег Тетянін, заступник міського голови, відповів, що міськводоканал знає про цю проблему. Планується закласти фінансування на заміну цієї ділянки водоводу в бюджет 2013 року. І іншого виходу поки що немає.